Знову хочу в Париж. Думаєте, вже була? Ні, вже хотіла. І навіть накажіть мені зараз, що це бородатий жарт, але дуже-дуже актуальний. Адже погода тонко натякає нам, що час збиратися у відпустку, але для багатьох це зараз нездійсненна мрія. Ну годі, вимикайте сумну музику. Ви що, думали, що Київ-тур залишить вас у розпачі? А от і ні. Вирушаємо за кордон, не виїжджаючи з Києва. І є гарна новина, валізи пакувати не потрібно. Вистачить лише маленької сумочки. Так, візьмемо водичку. Телефон для класних селфі. Закордонний паспорт якраз можна залишити. І капелюшок, бо там спека. Ну що, чекай на мене світ. Ну що ж, ми починаємо нашу подорож. Здавалося б, центр галасливого мегаполіса, всюди купа автомобілів, але навіть тут можна знайти затишний зелений куточок і опинитися в сонячному Азербайджані. Ходімо з нами. Сквер відкрився в Києві 2013 року і присвячений азербайджанському лідеру Гейдару Алієву. 15 червня ми відзначаємо дуже важливе для нас свято – День порятунку азербайджанського народу. Це день, коли Гейдар Алієв повернувся до влади в Азербайджані. Також він заклав основу стосункам України і Азербайджану. Тому це дуже символічно, що в центрі Києва такий пам'ятник. У парку вам одразу впаде в очі унікальна споруда. Це зменшена копія кріпосної стіни, яка слугувала для захисту міста Баку і зберіглася там донині. І оскільки сквер побудований у декілька ярусів, він і справді нагадує якийсь східний замок. Відчуваю себе принцесою. Залишилося дочекатися, коли мій принц прилетить до мене на килимі літаку. До речі, чарівний килим тут теж є. Точніше, єдина в світі копія килима Шейх Сафі, який називають восьмим чудом світу. Оригінал цього килима зберігається у музеї Вікторія Альберта у Лондоні. Килим був витканий вручну в 1539 році для Ардебільської мечеті. Це найдавніший і найбільший з нині відомих килимів у світі. Над килимом бачимо герб держави Шерваншахів, що складається із двох левів і голови бика. Голова бика символізує саме місто Баку, а два леви – це кріпосні стіни, які його захищають. Уявіть, київський килим виконаний у натуральну величину, тож обов'язково завітайте сюди, аби оцінити масштаб. Ще одна особливість скверу – це те, що він перебуває під охороною і зачиняється після опівночі. Тож тут дуже чисто, навіть курити заборонено. Ще у сквері висадили декілька видів рослин, характерних саме для Азербайджану. Тож влітку можна відпочити у їхньому затінку. А взагалі від спеки тут кожен рятується по-своєму. Я от міні-вентилятором, а хвостатий гість скверу, як бачите, знайшов собі зручну місцинку. Ну що ж, ось так гостинно зустрів нас Азербайджан. Тож, коли буде нагода, обов'язково прийдіть сюди і насолодіться цим затишним сквером. А наша подорож світом тільки починається, тож летимо далі. Майже 50 років тому, коли Кіото став містом-побратимом Києва, в нашій столиці з'явився одноіменний парк. Він символізує дружбу між нашими країнами. І ти справді повіриш, що опинився в Японії, тому що тут архітектори врахували усі особливості, які характерні для японських садів. Ходімо, покажу. Камінь почесного сидіння, камінь печерного виду, камінь-хранитель і камінь місячної тіні. Ні, це не назви глав з філософського роману. Це обов'язкові елементи японського саду. Звісно ж, вони оселилися і в нашому парку Кіото. О, а ось таку споруду часто можна зустріти на японських фотографіях. До речі, Льош, ти знаєш, що це? Ні, пам'ятник. Сам ти пам'ятник? Ні, все набагато глибше. Це сходи в небо. Це зв'язок між земним світом і потойбічним. А якщо бути точніше, то це копія японського храму Пагода. І кожен його ярус особливий і символізує певний щабель підняття вгору. Це земля, вода, сонце, повітря і небо. А всі вони разом символізують космос і світ. І, до речі, одна з найдревніших і найвідоміших пагод стоїть саме у місті Кіото. Запам'ятав? Ага. Молодець. І ви, мабуть, чекаєте, коли я нарешті скажу про сакури. Звісно ж, їх не можна оминути увагою, адже саме Київська алея сакур, висаджена у парку Кіото, є найдовшою в світі. Її 987 метрів зафіксовані у Книзі рекордів Гіннеса. Навесні сюди на прогулянку та фотосесію з'їжджається чи не увесь Київ. І це дійсно надзвичайне видовище.
Але, як бачите, ми трошечки запізнилися, дерева вже відцвіли, але і це для японців несе особливий сенс. Вони щороку спостерігають за тим, як ці надзвичайно красиві рослини відцвітають і облітають, і розмірковують про те, наскільки швидкоплинне життя і невічні молодість та краса. Ось так по-філософськи. Задумайтеся. Проте дивіться, залишилася одна остання квіточка, така малесенька, як символ молодості, що йде. Сумно. Але не думайте, що влітку тут немає на що дивитися. Деревця бонсаї, вікові сосни, японські клени, маленьке озерце. Краса. Боже, як прекрасно. Вітерець, дерева, затінок. Знаєте, такий шикарний куточок для медитації. Спасіння від міської метушні. І від цієї спеки. Бо літо, здається, вирішило нас підсмажити просто до стану well done. Так, все, ви як хочете, я залишаюсь тут медитувати. Ніла, ну ходімо вже. Ти обіцяла показати Європу. Зараз, Льош. 5 хвилинок, добре? Так-так, в Києві можна потрапити навіть до Німеччини. В центрі нашого міста розташований болісний для німецького народу шматочок історії. Це фрагмент Берлінського муру, який 1961 року розділив місто на дві частини. Ось такий непримітний клаптик бетону колись протягом 28 років був частиною непереборного бар'єру між двома ідеологіями. Спочатку мур руйнувався силами активістів, потім важкою технікою, яка за декілька місяців позбавила Берлін від цього кордону. Залишили лише невелику ділянку, трохи більше кілометра, як науку майбутнім поколінням. А цей монумент в Києві встановили на честь 20-ліття падіння Берлінського муру. Тут можна в прямому сенсі доторкнутися до історії. І такі фрагменти можна знайти по всьому світу. Зокрема, вони встановлені у Нью-Йорку, Ризі, Мадриді, Буенос-Айресі та біля Європарламенту. І тут написано, що цей фрагмент має нагадувати про подолання поділу між Європою та Німеччиною. І нехай в нашому житті ніколи не буде нездоланних кордонів. Тож, робимо фото на пам'ять і вирушаємо далі. Ну, про те, що Лондон is the capital of Great Britain, напевно, знають усі. Але чи знали ви, що у Capital of Ukraine є справжній лондонський автобус, який приїхав до нас прямісінько з Великої Британії? Ось він, знайомтеся. Це автобус моделі Double-Decker Roadmaster. Але ви можете кликати його просто Лені. Привіт, Лені. Чи краще, good evening. І перш ніж ми познайомимося з цим червоним красенем поближче, декілька слів про лондонські автобуси. Зараз двоповерховий червоний громадський транспорт асоціюється виключно зі столицею Великої Британії і є його візитівкою. Ну, як у нас жовті Богдани. Але уявіть, до 1907 року кожен лондонський маршрут мав свій колір і нічим особливим не вирізнявся. Але одна з компаній, аби виділятися на фоні конкурентів, пофарбувала свої машини у яскравий та примітний червоний. І це таки спрацювало. Саме ці автобуси стали найпопулярнішими і незабаром заполонили усі вулиці міста. Традиційний колір вони змінювали лише двічі. Ставали срібними на честь срібного 25-го ювілею королеви на троні і золотими на честь 50-річчя. Але Лені застав лише перший з цих ювілеїв, адже переїхав до Києва 1999 року. І як він сам пише на своїй сторінці у Фейсбуці, так вам не почулося, я не тільки простояв в Києві протягом 20 років, пережив 4 мерів та 2 революції, а й став справжньою родзинкою столиці. І це таки правда. Поки що через карантин він тимчасово приймає гостей лише ззовні. Проте в інший час ви можете побувати всередині автентичного автобуса. І він не тільки пригостить вас запашною кавою, а й розповість свою зворушливу історію. А розкажіть, будь ласка, чому ж саме Лені звуть цей автобус? Ми назвали цей автобус в честь його хазяїна, який його сюди, собственно, привез. Его звали Леонид Жариков. Он захотел открыть детское кафе в двухэтажном лондонском автобусе. В 99 году он поехал в Лондон, купил автобус своего года рождения, 1965-го, и сам прямо за рулем этого автобуса приехал сюда, в Киев. Он его перевез через всю Европу. Он максимально аутентично его сохранил. Это его настоящие сидушки 65-го года с настоящей его обивкой. Тобто тут колись сиділи якісь лондонці, да, так? Так, да, так. Да. Він до сих пор стоїть на англійських номерах. І ми сміємося, що це перша і найбільш раритетна, і найбільш крута євробляха цього міста. Але відкрити кафе на колесах Леонід, на жаль, так і не зміг. Протягом 7 років він отримував відмову. Врешті здався і віддав транспорт під театральні каси. А в 2007 році, к сожалению, Леоніда не стало.
То есть он умер в достаточно молодом возрасте, и автобус до сих пор находится в собственности семьи его, они его не продают. И мы решили, что все-таки стоит здесь открыть кофейню, которую мы назвали в честь Леонида. Тепер Лені – справжній киянин. В нього навіть є власна адреса – Городецького 8. Він став офіційним інформаційним туристичним центром. Тож, якщо є питання, звертайтеся до нього. І уявляєш, Лені, поки ти тут працюєш і пригощаєш нас всіх смаколиками, твої колеги вже давно пішли на пенсію. Такі ротмастери курсували вулицями Лондона протягом 49 років, трішечки не дотягнувши до свого золотого ювілею. Від них, на жаль, довелося відмовитися через їхню незручність і неінклюзивність. І 9 грудня 2005 року Роудмастер вийшов на свій останній маршрут, вздовж якого стояли сотні людей, аби попрощатися із легендарним автобусом. Ми ж з нашим Лені не прощаємося, а говоримо йому «see you later». Зробили кофі-брейк і вирушаємо до наступної країни Європи – з Лондона в Париж. Лондон, Париж, та-ра-та-та-та-та. Яка різниця, скільки років твоїм кросівкам, якщо ти гуляєш в них Парижем? Завжди мріяла сказати цю романтичну фразу, але навіть не думала, що це відбудеться зі мною так скоро. Та-дам! Я ж вам казала, наше місто просто дивовижне. Ходімо дивитись. Один із житлових комплексів столиці прикрашає зменшена копія легендарної Ейфелевої вежі. Той, що вона у 20 разів менша за оригінал. Зате фоткатися на її фоні зручніше. Справжня паризька вежа має висоту 324 метри. Колись було рівно 300, але 10 років тому додали ще антенну. До 1930 року вона була найвищою спорудою в світі. І хоч спершу парижани вважали, що конструкція псує вигляд міста і вимагали її знести, зараз вежа є однією з найпопулярніших пам'яток світу. Її відвідують близько 7 мільйонів туристів на рік. Уявляєте, сам архітектор Ейфель дав їй дуже прозаїчне і зовсім не романтичне ім'я. Просто 300-метрова вежа. Можу це собі уявити. Дівчата, він освічився мені на 300-метровій вежі. Звучить так собі, правда? Добре, що потім люди таки назвали її на честь скромного архітектора. І, як бачите, в нашому місті теж є місце, де можна освічитися романтично і без натовпу туристів на фоні. Ну, я поки що тут почекаю, а ви пишіть свої пропозиції в коментарях. Але і потрапити до цієї київської пам'ятки непросто. Вона стоїть на закритій території житлового комплексу. Проте можна напроситися до когось в гості. Або відшукати іншу візитну картку Парижу, вхід до якої поки що вільний. По сусідству розташувалася копія Тріумфальної арки. Її звели за наказом Наполеона І на честь перемог його армії у Першій світовій війні. Він навіть власноруч заклав перший камінь у фундамент будівлі. Щоправда, до кінця будівництва, на жаль, так і не дожив, тому що арку зводили довгих 30 років і зробили її найбільшою в світі. А в нашому місті є менша, але не менш красива копія, яка точно додасть вам романтичного настрою і прикрасить ваш інстаграм новими фото. Вже збиралася з вами прощатися, але раптом несподівано для себе опинилася в Італії. Лише подивіться, ці парасольки і ця італійська музика. Просто краса. І ці парасольки створюють такий яскравий і неповторний святковий настрій. Ми знайшли їх поблизу житнього ринку. Насправді ця традиція пішла з португальського міста Агеда. Саме там вирішили прикрашати торгівельні вулички кольоровими парасольками, що летять над перехожими. І тепер такий стиль популярний у багатьох містах світу. Хух, ну і подорож у нас з вами вийшла. Давайте подивимось, де ми встигли побувати. Азербайджан, Японія, Німеччина, Велика Британія, Франція, знову Франція та Італія. Лайк! Ну все, інстаграм сьогодні в когось просто вибухне. Тож і ви не гайте часу, відкривайте столицю разом з Київтуром і вирушайте нашими маршрутами. Тільки чекайте, поки не уходьте, спочатку подивіться невдалі дублі. Це якраз можна залишити. Боже, я така незграбна, звиніть. Знайомтеся, це автобус марки Roadmaster. Double Decker Roadmaster. Я все забила. My English is perfect. Просто шикарний. See you later. See you later. О, може мені спіти в кінці? London, Paris.
Я обещала зрителям не петь, конечно, в кадре. Кто звал Аллегрову, чтобы она разогнала тучу руками? Дошутились?